Вітаю вас на каналі «З нитки і любові». Тут ми говоримо про українські узори. Не як про прикрасу, а як про мову пам'яті, силу роду і живу історію, яку можна торкнутися руками. Вишиті ромби, хрести, хвилі і зірки були знаками, а не орнаментом. Ромб позначав землю і рід, хрест – захист і рівновагу. Хвиля нагадувала про воду і безперервність життя, зірка – про зв'язок людини з небом і пам'яттю предків. Ці узори зберігали свободу. У кожному стіпку був захист. Не магія, а пам'ять досвіду. Кольори теж говорили. Червоне означало життя і продовження роду. Чорне – землю, працю і пам'ять про тих, хто був до нас. Біле – світло, порядок. А потім з'явилася заборона. Не раптова, тиха й системна. Узори почали називати небажаними. Їх дозволяли лише як прикрасу. Без значення, без пам'яті. Так намагалися зробити культуру безголосою. У ХХ столітті радянська влада побачила в узорах небезпеку. Не тому, що вони були красиві, а тому, що вони зберігали окрему пам'ять – українську. У цих стіпках читали те, що не вкладалося в дозволені рамки. Традиційні узори почали називати націоналістичними пережитками. Їх дозволяли лише як фольклор, без змісту і без голосу. Символи спрощували, сенси прибирали, а подекуди просто забороняли, щоб вони зникли з повсякденного життя. Але нитка не рветься, якщо її тримають покоління. Коли одні передають далі те, що отримали пошепки. Коли пам'ять живе не в музеї, а в щоденному русі вперед. Разом з узорами намагалися стерти пам'ять, не речі значення. Забути, ким ми були, звідки походить наша мова і форма. І головне, ким ми ще можемо бути, якщо цю пам'ять зберегти. Узори вижили в скринях, у селах, у родинних руках. Їх не показували на показ, їх берегли. Передавали пошепки від старших до молодших, без дозволу, без пояснень, просто тому, що це було своє. Сьогодні вони повернулися. Вони живі не як мода, а як пам'ять і сила, як відновлення того, що колись хотіли забрати. Те, що забороняли, стало знаком незламності, і ми можемо носити його, зберігати і передавати далі. Дякую, що дивитесь і слухаєте. Поки ми пам'ятаємо значення цих узорів, вони живі. Підписуйтесь на канал «З нитки і любові», щоб разом зберігати і передавати те, що справді наше.